кажуть, люди краще пам'ятають погані події, ніж радісні. А якщо якийсь негаразд накладається на особливий етап чи то рік – все. Цей період часу наша підсвідомість виділяє найбільше. Так прийнято вважати, що саме в високосні роки трапляються дуже погані події. Навіть деякі звертають увагу, що, наприклад, в 1400 році Європу спустошила чума, а в 1912 році затонув Титанік, в 2020 році вибухнула епідемія коронавірусу. Але дуже багато як поганих, та й добрих подій відбувається у нашому житті незалежно від особливого року. Головне, як ми ставимося до тих чи інших подій та як ми програмуємо своє життя. Скажемо так, дійсно, дуже часто ми сконцентруємо увагу нашу на якихось так звичках, традиціях, обрядах. Якщо людина повірить, що все буде добре, а не буде концентруватися на якихось там повний рік, неповний рік, парний, непарний, то тоді все з неї вийде. Якщо людина буде концентруватися на якихось таких звичках, традиціях, якщо там, наприклад, п'ятниця, 13-те, щось має не щастити, то воно так і буде. Якщо вона буде просто сприймати це, ми ж пам'ятаємо, що це просто накопичилось певний час, який треба додати в календарі, і таким чином ми додаємо один день. Від того наше життя аж ніяк не зміниться. Так, є люди, які мають якісь додаткові можливості, навички, але в рамках року, кількості днів року, мені здається, що це все більш надумане, ніж є. Знову ж таки, є думка, що саме зараз ми переживаємо дуже страшні часи, перебуваємо в умовах постійного стресу. Але якщо подивитися на історію людства, то весь час існування людини розумної – це суспільний стрес. Ми всі маємо розуміти, що стрес – це нормальна реакція, і не треба її соромитись. Стрес – це нормальна реакція людини на ті події, що з нею відбуваються. І саме стрес дає нам можливість розвиватися, двигатися, йти далі і накопичувати знання, які нам допомагають в подальшому житті вирішувати ті повсякденні питання, які в нас виникають. Так, дійсно, деякий час ми можемо перебувати в фазі «засельє, бій або біжи». Але це стимулює нас, допомагає знайти різні варіанти і допомагає стати сильною особистістю. Багато з вас пам'ятають таку дуже крилату відому фразу Віктора Франкла, психотерапевт австрійський, який пережив перебування в концтаборі, що вперше зламалися ті, які вірили в те, що це скоро скінчиться. Потім зламалися ті, які вірили, що це не закінчиться ніколи, а продовжували жити і вижили саме ті люди, які просто кожного дня виконували те, що їм треба було, тобто просто жили. Вони іскали сенс життя в кожному дні. І це дійсно те, що ми маємо робити. Євген Опря нагадує, що кожен з нас повинен постійно шукати свій особистий сенс життя. Саме цей пошук дає можливість рухатися вперед. Давайте подумаємо, в чому ми зможемо знайти сенс життя. Так, дуже багато викликів, і навіть не беручи до уваги військову агресію, є економічні проблеми і різні інші проблеми. Але ми завжди можемо знайти сенс життя як в доброті, або в істині, або в красоті, або навіть в любові. І це ті якості, почуття, які дадуть нам можливість рухатися далі, дадуть можливість нам бути продуктивними, ефективними і бути опорою для тих наших близьких, рідних, знайомих, яким дуже важко. Звичайно, що весь час бути в тонусі неможливо, тому що людина не машина. Бувають періоди паніки і депресії. Але, як стверджує професор Опря, слід пам'ятати, якщо ви перебуваєте в тривожному, депресивному стані більше 50% свого часу і постійно думаєте про погане, треба звернутися до лікаря. Все інше – це нормальна реакція організму людини на життя в його різноманітті.
Існує дуже багато психологічних практик, тренінгів, методів психокорекції, які дозволяють звільнитися від тривожних думок та знайти тверду землю під ногами.